Від кримінальної міліції до ювенальної превенції, від каральних дій до гуманізму. Так еволюціонував правоохоронний підрозділ у справах дітей. В підпорядкуванні Криворізького – сім районів міста Широківський і Криворізький райони. Тут за останні два роки фіксують зростання дитячої злочинності. По відкритим уголовним производствам, якщо в 2016 році їх було 56, то в 2017-му їх 90» то есть плюс 34. По количеству дітей, які приймали участь у зробленні цих злочинів, якщо в 16-м їх було 43, то в 17-м – 73, плюс 30. Головний критерій такої статистики – справи, що дісталися суду, каже керівник ювенальної превенції. Ситуація і тут критична. За ушедшим з все одно виходить рост. В 16-м – 43, в 17-м – 62, плюс 19. Це говорить про те, що не вистачає, мабуть, все-таки Е, недостаточно е, одних нас все-таки. Я очередной раз прихожу к выводу, что не срабатывает первое звено. А первое звено в жизни ребенка – это что? Это семья. Одним із факторів зростання дитячого злочинності є неналежне виховання батьками дітей, кажуть у службі. В декотрих випадках це надмірна жорсткість, а в деяких байдужість та відсутність довірливих відносин. Е, Нужна вовремя е, переключати, я скажу в кавичках тумблер з. мамы-папы на друга. Для детей это очень важно, общаться со своими детьми, жить их жизнью, но не в плане посадить под колпак и контролировать каждую секунду, нет, боже упаси. Именно на, практически на равных. Сьогодні на обліку ювенальної превенції 65 підлітків. Чимало з них скоїли два і більше правопорушень. Вони розглядалися у судах, подекуди з вироком умовного покарання. На цей термін і поширюється облік жорстким контролем життя неповнолітнього. Реорганізація у штаті ювенальної превенції призвела до значного скорочення штату. На сьогодні тут 25 фахівців, удвічі менше ніж 10 років тому. І це на 115 тисяч неповнолітніх у місті. Іван проводов Микита Бабенко цей день.